Якщо вас кваплять з прийняттям рішення, не даючи вам часу все ретельно обміркувати та зібрати всю необхідну інформацію, це може бути ознакою недобрих намірів. Якщо стоїть питання зараз або ніколи, то швидше за все краще ніколи. Пам'ятайте про ризики та загрози в інтернеті. Подумайте, перш ніж натиснути та перейти за посиланням.